Hello, friendly, з вами Теніс Френдлі. Коротше, так вийшло, що я встав сьогодні вчасно на зйомку, бо сьогодні на 7:07 треба загрузити, а я все-таки встав. Я пам'ятаю, що з 7 жовтня, тобто місяць вроді назад, я забув про цю годину, я проспав був. Просто не поставив був собі будильник. А цей раз я поставив на малий телефон собі будильник і не проспав. Я не знав, чи я взагалі встану, чи не встану. Треба було взагалі встати в 6:30. 6:30 на 7:07. Я поставив на 6, вчора на 6:30 і я встав. Я сьогодні встав і я думаю, блін, а я забув вчора купити наперед для вас реакцію. Думаю, на що проривати? Добре, щоб були домашні, вроді, ну, башні, чи мама купила грушки. Оці грушки. Зараз ми їх прореагуємо. Ну, звісно, всі не з'їм. Ті, що з'їм, прореагуємо і дамо оцінку. Ну, я зараз запитаюся, чи це домашні грушки, чи це куплені. Коротше, купила мама на базарі. Не знаю, якщо буде там час, бо ще Злюка-Заварюка, бо я знімаю рано, вже 6:45, дуже пізно почав. Я не знаю, чи Злюка-Заварюка зараз зніметься, бо вона спить, чи розумієте? Може буде вже завтра, не знаю, подивимося. Чи буде ще часу, тому такі справи. Поїхали до заставки. Заставки? Заставки! Деніс Френді реагує! Деніс Френді реагує! Сьогодні буде реагувати на грушки, грушки, грушки! Так, ну що, почитаємо коментарі, але у нас не так багато часу, друзі. Не знаю, я би пройшовся бігом по тих коментарях. То багато було, було. То там писав один і той самий вчора чекнув. Ну, глянув перед сном і... Один, і два і то самі ті, DJ PS та Містер Бістер найбільше написали. Найбільше, ось 16 коментарів, ми це намах проходимося. DJ PS з компотом завжди краще. Ну... Як коли, але вроді так, краще. Містер Бістер, чекаю 10 числа на бісквіт зі смаком полуниці. Добре буде. Ставимо лайк. Дуже апетитний бісквіт. Дякую. Маркіян Нестайко. Так, давай ще відео з Люкою Заварюку. Добре буде, але не знаю, чи сьогодні буде, чесно. Ви дуже похожі. Ну так, я кажу, дуже похожі. Класна Злюка Заварюка на приколі. І ти теж крутий, Деніс. Дуже дякую. Думаю, потім у шортах буде актив. І Злюка Заварюка набере передню. Ну, не знаю, поки що нема. О, я так придумаю. Якщо сьогодні Злюки Заварюки відео не буде, то буде на YouTube в шортах. Такі справи. Так, попробуй Злюка Заварюка чупа-чуп зі смаком апельсину. Ну, ти вже це писав, але не знаю, може і хай буде. Може і купить, не знаю. Добре, що Деніс Френді буде більше, але Злюка-Заврюка теж смішна. Дякую. На жаль, не завжди будуть перегляди. Ну так, не завжди залітаю, тому такі справи. До речі, чути по голосу, що я трохи ще сонний. Ну, добре, що встав, знімаю. Я думаю, що Злюка-Заврюка крута. Дякую. Це Злюка-Заврюка дуже смішна. Ну, смішна, смішна. Хотілося б побачити ще реакцію на ту жувачку. А це твоє діло. Не хочеш, не купуй. Ну, я не знаю, якось не хочу вже ту жувачку купувати. Ні, не то, що я тоді зробив ноутбук і він розтаяв. Це, ні, не від того. Просто вона якась мені не доїдає. Не знаю. Захочу, візьму, не захочу, не візьму. Я теж думаю, що Злюка-Заврюка це твоя сестра, не подружка. Ну, кажу. Дуже, батьки теж казали, що дуже, так якби сестри ми похожі, якби я брат, вона сестра, ну вже, все-таки неправда, просто друзі, так. Частіше знімайся. А, Злюка-Заварюка, добре. Так багато хотіли Злюку-Заварюку, але дуже багато не хотіли, тому і так перегляди на відео. Що, типу, більшості аудиторії не хотіло, чи що? Не зрозумів. Круто ти любиш. Окей, так, ти просила 20 коментарів. Ну, ще раз, не переглянула все-таки то відео. Ну, вроді 20. Я пам'ятаю, що вона казала 20 коментарів. Не знаю, чого вона забулася. Хто його знає. Відео довге, ти пробуй передивитися, ну. З компотом тає. Тає, та. Більше ти не будеш з жувачки робити ноутбук, бо наслідок вже знаєш. Знаю, знаю, але молодець що з'їв. Дякую. Все, ми все прочитали. Нас лишається там, не знаю... 15 хвилин у нас лишається на це, щоб поїсти. Добре, Злюки-Заврюки, скоріше всього, не буде, бо я реагую. Ну, зато я десь планував знімати реакцію на грушки. Тому отримуйте зараз реакцію на грушки. Я, ну, отак тупо, я просто не знав, чи я проснуся. Я тому і не йшов вчора в магазин. А вдруг я куплю і... Ну, то вже би було наперед, але я не знав, чи я устану, розумієте? Бо на 8:08 я завжди встаю, це 7:30 треба встати. А от на 7 число я не завжди встаю, ну, сьогодні встав. Я просто того місяця забув, а цей раз не забув. І тому встав. Просто треба вставати.
Ну, то вже буду знати наступного місяця, 7-го там. Ну, як треба на 7-му годину встати, я куплю. Уже наперед, ще 6-го, так. Добре, реагуємо. Від 0 до 10, грушка. Соковита. Таку грушку я люблю. Грушка – це теж добре. Скільки можна реагувати на магазинні продукти? Пора реагувати на фрукти. Такі справи. Але дивіться, що я хочу сказати. Я сказав, що буде зніматися частіше з Люка Заварюка. Але це не значить, що вона буде кожен день зніматися, розумієте? Того, що це не її канал, а це мій канал, розумієте? І тут я маю бути постійно у кадрі, а не з Люка Заварюка. Understand? Розумієте? Десь буде, але сьогодні можна перерив. Що кожен день? Кожен день день ісправлення. Люка-Заварюка, нехай спить. Бачу трава. Трохи тут трава. Так, ну що ж, я можу поставити поки що 8 балів. Мені здається, потім поставлю 9. Ну, цю грусю можна і 9 поставити. Зараз оприділюсь з оцінкою. Це не трава. Це то, що я не люблю, кріп. А я вам не казав, що я кріп не люблю. Тепер вже знаєте, тут кріп. Від учора. То видно на ножику кріп був. Блін, вже забрав. А я ж не помив перед цим. Нічого, добре, що в мене тут листок. Узако. Ще жувачок. Так, давайте приділимося, яка оцінка. Дуже соковита. Добре, нехай буде. Цій грузці я поставлю 9 балів. Реально соковита і смачна. Заслуговує. Заслуговує 9 балів. Бо я грушку лише на шорти їв. Але шорти не взлітають. Ну, вчора я познімав багато шортів, не злетіли. Що зробиш? Годину знімав і що? Нема активу. Ну. Може актив сьогодні появився? Подивимося. Коротше, друзі, з Люки Заварюки сьогодні точно не буде, бо я бачу по часу, що я не встигаю. Що там по переглядах? Ні, нема зовсім, капець. Думав, якась нова пісня, знімлю під нову пісню, взагалі не набрав. А є за 6 листопада 890. Ну що 890, це навіть не 1000. Що це в нас тут? Ну це нова пісня. Ну це, точніше, стара, але вони зробили ремейк. Під... Що то, ну, блу, лабуді, лабудай. Добре. Не завжди щастить. Треба, щоб завжди щастило. Давайте цю наступну. Добре, ті поставив 9, тепер давайте щось і поставимо. Ви зараз кажете, не всі одинаково, перевіримо. Так, а ну. Нормально.
Я так не знаю, чи сьогодні без Люка Заворюка і так би знялося в відео. Зранку ще би знялося, але вона зараз біжить іти на роботу. Бо вона працює з якої? З 8 до 6. У кафешці там заварює там каву чи чай. І ні, переважно чай, вона чай заварює. Тому вона працює ці дні. Тому ці дні не буде, розумієте? Якраз на вікенді повезло. Бо в суботу вже було 15 тисяч. Вона якраз знялася. А ці дні вона на роботі, таке справа. То треба сказати. Треба що, її все-таки розбудити? Ну не знаю, друзі, бо вона хоча б проводила. Ну у нас лишається 5 хвилин все лише. Не знаю, друзі. Я просто нагадав. Чекайте. У мене йде на 8 день завтра. Я побожу на 7.30. Трохи спочатку вона прореагує, потім зараз збереться і піде. Думаю, не встигнемо. Тому хай буде, буде вже завтра. Цій грусті я поки що ставлю 8 балів. Таке, не дуже. Та краще попереднє, та. Соковитіше, та. Я думаю, що вона встигне, бо вона, якщо 7.30 спочатку вона реагує, а потім завтра я. Махом прирогувала, сказала, йде на роботу, все, пішла на роботу, все. І потім вже я буду реагувати. Такі справи. А сьогодні би знає, та. О, відригнув такий сочок грушковий. Та. Приємно. Добре, що я встав, бо я думаю, ставлю на будильник на всякий випадок. Але раніше я вставав, та і тепер я встав. Поставив будильник на 7:07, ну типу 6:30 і я встав. Але, знаєте це відчуття, ой, ще встати, ще зараз піти. Скласти ліжко, як то все довго. Ну ти що, затягнувся трохи, повинен це робив, ти вже 6:45 почав цю зйомку, такі справи. Добре, 8 балів ця грушка. Як ви хочете? Я думаю, ви не обідитесь, що злюка-завалюка цей не дала вам бука. Що злюка-завалюка сьогодні не знялася. Вона зніметься вже завтра. Буде йти на роботу, я її попрошу. Вона спочатку прореагує швиденько, піде на роботу, потім є. Таке справа, що ми встигнемо, та. А зараз пару хвилин лишається, розумієте? Грушка це прикольно. Бо я реально не знаю, якби не було грушки, я би не знав взагалі, що мені зараз їсти. Бо, ну, що ти будеш їсти? Я ж нічого не купив. Я не знав, чи я взагалі встану. Встав, виходить. І є грушка, добре, що є грушка. Такі справи. Ну, 8 балів ця грушка, та була ліпша. Але теж нормально. А тепер, щоб доїсти все, розрізувати не треба, тако зразу. Такі справи. Пішла. Ну, вона лише тепер мама пішла з кухні, так що... Що зараз не мав ставити туди штатив? Ні, нема. Часу цьому реагую тут. Мама теж йде на роботу на 8 годину. Але звикла, що ще трошки любить поспати. Вона потім все, як кидається,
Потім біжить, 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 робить кавунок, п'єш, потім мається, мається. Готує собі їду, ну розумієте, дуже швидко. Ху-ху-ху, так швидко біжить, так. Буває, буває. Коли ти спішиш. Буває така ситуація. Ну, вона вже зараз встає, але то, кажу, нема смислу, бо лишається пару хвилин. Вона не встигне за пару хвилин прореагувати. Такі справи. Та й по суті, я вам не обіцяв кожен день злюку-заварюку. Я обіцяв, ну, головне на 15 тисяч показати. Там ще після 15 ще теж було. Так я пару днів, потім не знаю, будемо думати, чи буде зніматися, чи не буде. Все від вашого активу залежить, розумієте? Нема активу, нема злюки-заварюки. Очевидно, правда? Перевіряю. Так. Це ми, щоб це не з'їсти, це треба відрізати. Воно погано відрізається. Бо то якби корінь. Тепер це можна їсти. Солодка грушка. Так. Цю я вже точно не встигну. Давайте ще цю наріжемо. Давайте я вам знімлю, як я нарізаю. Ще у нас пару хвилин є. Беремо ножик. І нарізаємо. Ага, тут в мене не знати, чи вийде. Ну, погано вийде в мене тут. Так, попробуємо дубль 2. Вийшло. Що вийшло? Добре, давайте зараз реагувати цю грушку від 0 до 10. Давайте. Напишіть в коментарях, чи ви не обіжаєте, що сьогодні злюки немає. Заварюки. Бо я читав більшість коментарів, здається, що писало... Що мені так подобається Теніса Френлі більше, ніж Люка Заварюка, тому пишіть думку в коментарях. Давайте. Наївся, що наївся. Тут вже не така солодка, розумієте? Спочатку дуже солодка. Потім менш солодка, тут уже таке, водянисто солодка, вже більше води, ніж, ну, коротше, не така вже і солодка. Тут буде 7 балів, взагалі не солодка, майже не солодка. Тут дуже мало. Коротше, такі справи. Хлопчики, хлопчики-горобчики, я це доїдаю, а це вже їсти не буду. Вже і так треба завершувати. Буває, коли ти швидко їш, можеш укуситися. Буває. Буває така неприємність. Ну що зробиш? Коротше, це 7 балів, це вже не солодка. На чуть-чуть солодка, це вже майже не солодка. Тепер трошки, ну, все одно 7 балів. Не солодка така, яка була попередні ці доби. Все доїв. Ну, то, що тепер їв. З вами був Денис Пенні. Дякую всім гарно за перегляд. Сподобалось, лайк, підписка, коментарі. Якщо лайк списує, пиши коментарі. З вами був Денис Пенні. Побачимо завтра у великій реакції. Вже завтра куплю чіпси, чи що я там хотів, чіпси, та?
Ну, а сьогодні буде грушка. Тому такі справи. Сьогодні ютуб-шорти. Всім пока. Сьогодні лише 10. Та, сьогодні мало. Всім пока. Бувайте. Ось такі у нас були дві грушки. Сподобалось лайк, підписка. Пока.